Харків'янка Варвара Гуменюк-Дорошченкова мешкає у Хмельницькому майже 2 роки. Дівчина зустріла свої тут 17 та 18 років. Вона з багатодітної родини, має молодшого братика і сестричку. Уся родина разом евакуювалася під час широкомасштабної війни з Харкова до Хмельницького. Сьогодні з Варварою я зустрілася у молодіжному центрі. Привіт, Варвар. Добрий день. Ну, я не можу не звернути одразу увагу на твоє волосся. Дякую. Скільки ти його ростила? Все життя. Мама мені казала, завжди називала мене Рапунцель в дитинстві, тому що я дуже полюбляла цей мультик і постійно мамі казала, коли була маленька, мама, ні в якому разі не стрижи мені волосся. Я дуже хочу, щоб воно таким довгим було, як у Рапунцель. Ти зараз мешкаєш у Хмельницькому. Скажи, будь ласка, чим ти тут займаєшся? Навчаєшся, працюєш? Так, я навчаюся у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського. Дистанційно у нас проходять пари, я на телефоні займаюся. От тут моя родина також працює дистанційно, навчається дистанційно. Хмельницький тобі вже трошечки знайомий за цей період? Так, я навіть вивчила Хмельницький краще за Харків. Ти що? Тому що він менший трошки. Харків дуже велике місто, і оскільки я там прожила більшу частину свого життя як дитина. Я там була на своєму районі, в центрі, і там десь, коли на змагання виїжджали, була десь на окраїнах міста. Я займалася 12 років гімнастикою, і у Харкові у 21-му році отримала кандидата в майстри спорту. А в Хмельницькому дуже багато місць в одному місті. Ось, і дуже зручно, дуже багато чого вже знаю. Я хочу, щоб ми зараз з тобою повернулися в ту критичну точку. 24 лютого, ранок, ви з родиною у Харкові. Але, знаєш, мені спочатку хочеться, щоб ти сказала, от якби тоді не сталося широкомасштабного вторгнення росіян на нашу землю, то тоді б у цей день я і далі. Якби не сталося повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю, то тоді в цей день я склала пробне ЗНО з української мови у нашій школі. Тому що я дуже чітко пам'ятаю, що я 23 лютого ввечері поклала собі, вивчила правила і поклала собі книжку «Українська мова та література» під подушку. Ну, так. За традицією. Так. Да. Ось. Начебто я в прикмети не вірю, але нехай собі буде. Ось. І мала б складати ЗНО, але прокинулась від звуків, схожих на вибухи. До цього, до речі, розмовляли люди, і люди, і дорослі люди, і діти в школі. Розмовляли про повномасштабне вторгнення, що воно може бути. Але ніхто не міг повірити повністю, що таке може бути. Спросоння я не одразу зрозуміла, що таке, що це за звуки. Почула тільки, як батьки в коридорі вімкнули світло, збирають речі, відкривають шафи і кажуть швидше. Буди дітей. І у мене ось ці думки про те, як діти розмовляли про це, як люди про це спілкувалися. І я думаю, невже? І заходить мама в кімнату і каже: «Діти, збираємося, поїдемо в Полтаву». Я все зрозуміла. Я зрозуміла все одразу. У мене одразу сльози на очах. Як? Я зрозуміла, що війна, і маму питаю: «Мама, що війна почалася?» Маленькі діти, мама не сказала. Мама не сказала, що почалася війна. Мама зібрала речі теплі для нас. Ми зібрали теж там, вдягли, що могли. А взяла я у свій рюкзачок, поклала маленького зайчика, іграшку, плюшевого кролика, яку мені мама подарувала, як
на мій день народження, коли я народилася. І він зі мною усе життя, і я його, до речі, возила в Хмельницький, коли була маленька, з собою просто, щоб він спав разом зі мною. Мені з ним було спокійніше у різних подорожах. І бабуся в шутку казала: «Ой, Варвара, ти вже така доросла, чого ти його з собою носиш?» І от я його поклала також з собою свої 16 років. 24 лютого, через 2 години після повномасштабного вторгнення, ми вже сиділи в машині, вже їхали. Ми виїжджали окружною трасою, не трасою, що йде на Київ, вона тоді називалась Білгородське шосе, зараз Харківське шосе. Ось, і ну, через те, що могли бути затори на дорогах, мій тато продумав зарані ситуацію і повіз нас, незважаючи на ризик, лицем до ворога, окружною трасою до Полтави. А в Полтаві ви знали, куди їдете взагалі, так? Так, ми поїхали додому бабусі моєї мами, нашої прабабусі. Зараз там живе її двоюрідний брат. І через те, що хата не нова, стара, там не було як слід теплого опалення, не було гарячої води. Була пліснява, нам було холодно, діти мерзли, хворіли. Десь так 2 тижні. І потім рушили на Хмельницький, так? Так. Ми поїхали до Хмельницького через те, що був ризик, як батькам здавалося, як нам здавалося, через новини, знову ж таки, що і на Полтаву може бути наступ. І щоб забезпечити нас, щоб прихистити нас, було прийнято рішення, нелегке рішення, їхати до Хмельницького. Дуже багато за часом їхали. Через те, що затори на дорогах, через те, що стояти треба довго в цій черзі. Ми дуже хвилювалися, якщо раптом розстріляють таку довгу смужку з машин. Усі хвилювались, було дуже страшно. А в Хмельницькому тебе родичі, так? Так, бабусі, дідусь, татова сестра, татові родичі, татові батьки. То вони вас тут прихистили? Так, вони нам дуже допомагають, дуже оберігають, нам дуже спокійно разом. Ти мала би бути випускницею 2022 року. Так. Ти якраз у 22-му році закінчувала і закінчила 11 класів. Мабуть, очікувала випускного, не знаю, там, вальс. Так. Розкажи про це, тому що ти така не одна, тисячі школярів цього не отримали через російське вторгнення. В січні ми вже почали розбиватися на пари. Почали просити директорку про репетиції, знайшли викладача, яка нам викладала вальс. І у нас пройшло десь 3 репетиції вальсу. Всі дуже раділи, дівчата вже думали, як вони будуть в сукнях своїх виглядати, як ми потім ввечері поїдемо святкувати самі, без батьків. Це в Центральному парку Харкова, так? Так, в Центральному парку Харкова. Але так не сталося, на жаль. Ми всі роз'їхались хто куди, хто був за кордоном, хто поїхав у інші міста України. Після складання екзаменів у нас прийшло таке рішення навесні. Давайте зустрінемось у якомусь більш-менш безпечному місці. І щоб всім туди було близько приїхати, було вирішено приїхати до Полтави. Я знов повернулася до Полтави на один день. І там ми домовились зустрітися, хто яке плаття знайшов, де більш-менш, до речі, більшість дівчат знайшли плаття десь у гуманітарній допомозі для переселенців і так далі. Я теж не виключення. В Полтаві ми зустрілися біля Білої Альтанки, і там нас зняли на камеру, провели ми вальс, як хто міг. Станцювали вальс.
Ось, купили якісь стрічечки, випускник 2022 року, пораділи, трошки погуляли містом, ознайомились з Полтавою. Але насправді сукня на мій випускний вальс, на мій випускний, на випускний вечір, мала бути зовсім інша. Ми з мамою замовили зарання дуже гарну сукню, блискучу, довгу, зі шлейфом. Якого кольору? Чорного. Чорного, блискучу таку сукню. І після замовлення вона до нас прийшла 20 лютого. Тобто до початку війни така масштабна, так? Так. 20 лютого 22-го року. І я її приміряла, покрутилась біля дзеркала, кажу, ну дуже гарна сукня, як я хочу вже в ній побути на нашому випускному, на нашій торжественній частині. І мама каже, давай я тебе зараз сфотографую, ти так гарно виглядаєш. Я кажу, мама, нафотографуєшся на випускному. А так не сталося, на жаль. І зараз ця сукня вже тут, в Хмельницькому. Коли батьки повертались назад в Харків, передали її поштою. І я у ній зустріла своє 18-річчя тут, в Хмельницькому. А що зі школою? 4 квітня потрапила ракета у нашу школу. І причому згорів внаслідок цієї атаки, згорів повністю кабінет, у якому я провела більшість свого дитинства та шкільного життя. Це наш 32-й кабінет, кабінет математики. А що тоді з ДІСШ? В якому стані і чи було потрапляння у цю школу? Через те, що район дуже близький до кордону з країною-агресором, наш район постраждав дуже сильно і постраждали, звичайно, місця навчання. Так, потрапило у наше ДЮСШ, де ми займалися з сестрою гімнастикою. Туди також потрапила ракета і пробила наскрізь весь другий поверх, на якому знаходився наш зал. Там, ну, просто дірка в стелі. Це, ну, неможливо. Квартира вціліла, так? На щастя, так. А як ти думаєш, після перемоги ви повернетеся в Харків? Так, ми дуже сподіваємося повернутися. Ми мріємо про повернення додому. Для кожного, для хмельничан, для харків'ян, для полтавчан, їхня домівка – це їхня домівка. Ми дуже завдячуємо Хмельницькому за те, що це місто нас прихистило, за те, що ми можемо тут жити більш-менш спокійно. Скажи, будь ласка, чи хтось з твоїх знайомих, родичів, так само вчителів, воює, захищає Україну? Так. У мене був вчитель історії Сергій Анатолійович. Він дуже відкрита людина. Він проводив для нас якісь екскурсії містом Харків. Ми разом з ним їздили велосипедами по нашій харківській велодоріжці. Я дуже чітко пам'ятаю, як він вів нам різні конкурси цікаві, історичні. Ось. І він захищав нашу Україну. Він пішов добровольцем? Так, він пішов добровольцем на війну. Факт в тому, що ми з вами творимо зараз нову історію. Будемо сподіватися, що поки ви будете навчатись, ця війна закінчиться. Ну, я вам вже казав на останньому дзвонику, що вам будувати, вам розбудовувати нову незалежну Україну. На жаль, 3 лютого ми дізналися про те, що він зник безвісти. І через деякий час дізналися про його смерть. Дуже важко втрачати людей на війні. Світла пам'ять вчителю. Знаю, що готується проєкт до Дня Героїв Небесної Сотні, монологи рідного дому. І ти задіяна у цьому проєкті. Розкажи трошки більше, яка твоя роль у тому всьому? Я
побачила, ну, допис в Телеграмі. Ось переселенці, приходьте, розповідайте свої історії про своє переселення, як ви потрапили до міста Хмельницький. Це буде поставлено на сцені театру Старицького. Мене це дуже зацікавило, тому що я і маю історію свою переселенську, щоб розповісти. І також акторське мистецтво мене дуже цікавить. Я пішла, зустрілася з дуже цікавими людьми, з цікавими режисерами, з переселенцями, які також мали свої власні історії. І на сцені буде втілено, ну, такий образ України у моєму танці, який я буду виконувати зі стрічкою. І для мене це дуже цінно, що я можу нести зі сцени, з великої сцени, з головної сцени Хмельницької області такі важливі речі, як наші переживання, наші монологи. А про що мрієш? Я мрію стати акторкою. Я дуже хочу нести нашу Україну, нашу культуру за кордон. Дуже хочу, щоб люди бачили, які ми творчі, які ми цілеспрямовані, які ми сильні. А як ти думаєш, яка роль, післявоєнна роль твого покоління буде? Ви знаєте, що Харків був російськомовне місто. Усі харків'яни, кого я знаю, усі чернігівчани перейшли на українську мову. Усі мої одногрупники, ми всі спілкуємось українською мовою, ми влаштовуємо івенти в Харкові, несемо українську культуру. Мої однокурсники допомагають, розвиваються, влаштовують спілки. І це, ну, дуже важливо не втратити цю іскру, продовжувати далі, розвивати нашу країну. Війна змінила вас? Змінила ваше покоління? Так. І змінила, ну, я не хочу казати на краще, тому що війна – це війна, війна – це горе. Але так, це урок. Це для деяких дуже великий поштовх до саморозуміння, до розуміння себе, до розуміння, що таке громадянин, що таке держава. Це все, ну, дуже важливо. Усвідомити, що ти українець? Усвідомити, що ти українець, для чого це, для чого твоє випробування. Це треба пережити, треба бути сильним і розуміти, що хто ти і що ти будеш нести у світ потім. Ти знаєш, я слухаю тебе, і я не знала тебе до того. А от наша розмова починалася з того, що ти казала, там у Харкові я була маленька, а тут я вже доросла. Ти вже доросла. Я дякую тобі за розмову, за твою історію. Звичайно, я дуже хочу, щоб була перемога, так само, як і ми всі. І щоб ваше покоління дійсно було тією силою, яка допомогла розбудувати Україну, і яка допомогла поставити її на ноги, і щоб вона дійсно була от тією серцевиною європейської співдружності. Дякую тобі дуже.